Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини і далі коротко про головні події дня. 140 безкоштовних стенд-систем для надання допомоги при гострому інфаркті міокарда отримає наша область. 5 автомобілів для картингу майже за 1 000 000 гривень купили у Тернополі в рамках громадського бюджету. 150 тернопільських студентів долучились до написання всеукраїнського правового диктанту. 150 тернополян долучились до написання всеукраїнського правового диктанту. Проект дає можливість кожному, хто бажає, пройти тестування і перевірити свої знання в області права. Диктант проведуть у більше ніж 30 містах України. У Тернополі він відбувся вдруге. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Студентка історичного факультету Вікторія Котова вирішила взяти участь у правовому диктанті. Дівчина каже, важливо знати свої права. В житті бувають різні ситуації. Ми, як студенти, ми дійсно вважаємо, що країна має бути правовою країною, тому взяли участь у цьому диктанті. Тому що досить часто так буває, що люди не знають своїх прав і не вміють їх захищати. Правовий диктант – це 50 питань у 5 галузях права – фінанси, здоров'я, соціальна та особиста сфера, безпека. Тернополянка Юлія Городецька говорить, після проходження тесту зрозуміла, що знає не усі свої права. Були цікавими питання про швидку допомогу і надання лікарської допомоги, так як вони є дуже корисними і актуальними. І не завжди ми можемо знати, як і коли, і до кого звертатися, і які у нас права. Завдання правового диктанту стосується ситуації, що трапляються у житті. Тільки як діяти правильно знають не всі громадяни, каже викладач правознавства Володимир Бруславський. Питання правового диктанту доволі цікаві. З одної сторони, вони дають можливість зорієнтуватися по базових знаннях, які громадяни мають в школі отримали, навчання в вищих навчальних закладах. З другої сторони, питання, які виносяться, вони мають такі доволі точну інформацію, тобто людина повинна знати. Тобто, якщо на більшість запитань учасники правового диктанту можуть відповісти інтуїтивно, тому що вони зіштовхувалися в житті, то на деякі питання є доволі точна відповідь, чітка, на яку, як правило, можуть дати юристи. Тобто це говорить про те, що якщо людина попадає в якусь халепу і вона може інтуїтивно відповідати, бути готова до якихось речей, то по деяких питаннях вона зобов'язана зорієнтуватися і звернутися до юриста, щоб не влаштувати в власному житті дурниці проблем, тому що всі закони ми не можемо знати, а незнання законів від відповідальності не звільняє. Цей проект допоможе підвищити рівень правової грамотності громадян України, каже керівник головного управління юстиції у Тернопільській області Едуард Кольцов. Цей диктант покликаний для того, щоб ми зрозуміли слабкі місця в правовій обізнаності наших громадян. І в рамках нашого всеукраїнського проекту «Я маю право», наприклад, якщо ми визначимося, що люди не дуже добре орієнтуються в земельних питаннях чи в питаннях перереєстрації нерухомості, звернемо на ці моменти більшу увагу, що дасть змогу закрити цю білу пляму у правових знаннях наших громадян. Усім зареєстрованим учасникам за 20 днів на електронну пошту надійдуть правильні відповіді. Незалежно від результату, кожен отримає сертифікат про участь у проєкті. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. У Тернополі придбали 5 автомобілів для картингу в рамках громадського бюджету. На їх закупівлю витратили майже 1 000 000 гривень. Машини передали у користування комунальному закладу міської ради станції юних техніків. Юрій Красуля у своїх 12 є кандидатом у майстри спорту. Картингом займається 2 роки. Хлопець розповідає, на змаганнях часто бере призові місця. Каже, тренується 2 рази на тиждень у теплі пори року. Взимку відпочиває. Подобається дуже, бо дуже люблю швидкість і екстремальні види. 11-річний Матвій Грабець нещодавно став чемпіоном України із картингового спорту. Катається хлопець уже 6 років. Каже, у цей спорт прийшов завдяки батькові. Найбільше у картингу, розповідає, подобається швидкість та екстрим. Тамтого року були на Кубку України, я зайняв всі перші місця. Було 4 етапи, це був Дніпродзержинськ. 2 Дніпродзержинська, Полтава і Київ. А цього року ми збираємося їхати на чемпіонат Ротексу і будемо старатися виграти путівку на чемпіонат світу.
Відродженням картингового спорту в обласному центрі взялися займатися активісти громадської організації «Картинговий клуб Тернопіль». Вони підписали угоду із станцією юних техніків про проведення спільної діяльності, щоб популяризувати цей вид спорту серед юнаків. Восени 2017-го організації подали проект на громадський бюджет під назвою «Розвиток та популяризація автоспорту його виду картингу у Тернополі», який виграв майже 1 000 000 гривень. Від початку 2018-го через систему «Прозоро» закупили 5 картів та запасні запчастини до них. Техніка закуплена з таким варіантом, щоб рами кожна сама по собі цих картингів, а двигуни можуть мінятися. Двигуни міняються так, що старі двигуни, які в нас старої серії, дають змогу приймати участь дітям в національних чемпіонатах, а нові двигуни, які закуплені, дають після переустановки на цих же самих рамах, дають змогу приймати участь в міжнародних змаганнях. Придбані карти можуть розвивати швидкість до 200 км за годину. Така техніка дає можливість проводити навчання і тренування. З нею можна брати участь у змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівня, зазначив представник громадської організації «Картинговий клуб Тернопіль» Андрій Грабець. Спортсменів в Тернополі також дуже достатньо. Є в нас в Тернополі багато також різних команд. Ну, але кожна команда розвивається по своїй мірі можливості, працюють, всі стараються, кожен. Це дуже дорогий вид спорту, хтось має можливість їхати на дорожчі змагання, хтось не має, їздить на дешевших. Ну, але спорт розвивається і по всій Україні цілком, ну, зараз дуже великими кроками. У 2016 році у Тернополі відновили картингову трасу у парку Топільчі, яка, за словами міського голови Сергія Надала, є найкращою у Західному регіоні та третьою за величиною в Україні. Марта Жгороваль, Андрій Прокопів, новини. «26 квітня у Тернополі Служба безпеки України проводитиме планові антитерористичні навчання. Суб'єкти боротьби з тероризмом виконуватимуть практичні завдання з виявлення та знешкодження групи умовних злочинців, яка, за легендою, діятиме у кількох локаціях міста та околицях обласного центру». Навчальні завдання відпрацьовуватимуться в умовах наближених до реальних, тому у розшукових заходах братимуть участь екіпіровані спецзасобами силовики. У рамках навчання на окремих територіях можливе тимчасове запровадження особливого режиму пересування людей і транспортних засобів. І ми закликаємо країн з розумінням поставитись до можливих незручностей, тому що просимо належним чином реагувати на законні дії та вимоги правоохоронців, залучених до тренування. Крім того, просимо тернополян не втрачати пильність, адже в цей час поряд із навчаннями можуть діяти в регіоні і реальні злочинці, тому просимо бути уважними і у випадку виявлення зброї чи вибухових пристроїв, наявності даних про факти перебування в регіоні підозрілих осіб, невідкладно повідомляти це на гарячу лінію Управління Служби безпеки України або телефонувати на 102. Такі заходи проводяться з метою підготовки керівного і особового складу суб'єктів боротьби з тероризмом для належного реагування у випадку виникнення можливих терористичних загроз. У Тернополі розпочався процес подання заяв про зарахування дітей до школи. Новий порядок вступу ґрунтується на принципі «у найближчу школу». Кожен навчальний заклад має прийняти дитину, яка живе на території його обслуговування. Конкурс на основу прийняття у перший клас не буде діяти. У тернополянки Ольги Гаврилюк двоє дітей. Донька навчається у 3-му класі. Син цієї осені піде у 1-й. Жінка розповідає, планує хлопчика віддати у школу, де навчається старша дитина. Каже, територіально її вулиця не належить до району обслуговування цього навчального закладу. Ще у вересні написала заяву до бажаної школи з проханням прийняти сина. Ольга Гаврилюк розповідає, ніяких повідомлень про те, що дитину до закладу не приймуть, не надходило. Я ще в вересні минулого року написала заяву, і хлопчик вже пройшов недільну школу в тій школі, ознайомився вже з вчителями. Згідно із оновленим законом про освіту, до іншого навчального закладу можна віддати дитину лише тоді, коли там будуть вільні місця. У класі має бути не більше 30 дітей. Заступник начальника управління освіти і науки Тернопільської міськради Ірина Сум зазначила, що у міністерстві уже визначили критерії щодо зарахування дітей на незаповнені місця. Першочергово діти, у яких старші брати або ж сестри навчаються у цьому навчальному закладі, показують високий рівень навчальних досягнень. От це діти, батьки яких працюють безпосередньо у цьому навчальному закладі, діти, батьки яких є учасниками АТО. Окрім того, хочу сказати, що на попередньому тижні міністр освіти десь декларувала і той момент, що на вільні місця, особливо у спеціалізованих
спеціалізовані заклади, можливо, буде проводитися жеребкування. Заступник директора однієї із тернопільських шкіл Андрій Семчук розповідає, може бути таке, що батьки надаватимуть недостовірну інформацію щодо місця проживання дитини. В такому разі, каже, відповідальність за подачу неправдивих даних у заяві несуть батьки. Дирекція школи бере за фактом документ. Вона перевіряє, чи дитина відповідає тій території, яка закріплена за школою. Ми перевіряємо, потім ми збираємо пакет документів, рекомендуємо написати заяву, здати дві довідки медичні. Одна довідка про стан здоров'я дитини, друга про щеплення, тобто карта щеплень. Плюс інші документи, які відповідно є в переліку. І ще крім того, обов'язково має бути довідка з пропискою дитини, з ЖЕКу, відповідно, за якою територією, на якій території дитина проживає. У Тернополі є 38 закладів загальної середньої освіти. З них, за словами заступника начальника управління освіти і науки Тернопільської міськради Ірини Сум, конкурсний набір до першого класу щорічно проводили спеціалізовані школи номер 3, 5, 7, 17 та 29. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Сорок безкоштовних стенд-систем для надання допомоги при гострому інфаркті міокарда отримає Тернопільщина у рамках державної програми Міністерства охорони здоров'я України. Кількість хворих, які потребують такого хірургічного втручання, кажуть в Тернопільській університетській лікарні, з кожним роком зростає. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. При гострому інфаркті, розповідає обласний експерт-кардіолог управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації Наталія Вівчар, стентування слід провести якомога швидше. Тоді більше шансів врятувати людину та мінімізувати можливі негативні наслідки хвороби. В області зафіксовано практично 230 тисяч населення, яке страждає ішемічною хворобою серця. Зокрема, з нападами стенокардії це понад 70 тисяч населення. І щорічно в області реєструється понад 1000 випадків гострого інфаркту міокарда. Всі ці пацієнти потребують допомоги як планової, так і невідкладної. Зокрема, для невідкладної допомоги в Україні діє урядова програма, яка називається «Stand of Light», яка допомагає пацієнтам з гострим інфарктом міокарда отримати доступне і безкоштовне лікування. Минулого року в нас були отримані по цій програмі поставки, які були в межах 120 стентів на область було виділено. В цьому році ми очікуємо коло 140 стентів, також очікуємо за державні поставки. Державною програмою екстреного стентування передбачено. Пацієнти, які потребують операції при гострому інфаркті, мають отримати стенти безкоштовно. Ніхто не має права вимагати від них гроші. Завідувач відділення інтервенційної радіології Тернопільської університетської лікарні Богдан Маслій каже, такі операції в їхньому лікувальному закладі проводять успішно. І ця медична допомога відповідає європейським стандартам. Ми на екрані, ось на цьому екрані, бачимо зображення судин серця, бачимо, де судина закрита, заводимо туди маленький провідочок і відкриваємо його балончиком, ставимо стент. Ця процедура досить таки безпечна для пацієнта, його якби не потребує такого наркозу. От пацієнт може розмовляти з нами під час операції, іноді ми можемо його попросити вдихнути, видихнути. Нам потрібно знати, чи десь заболіло серце під час процедури, якісь особливості. Тобто, така процедура, яку ми маємо інтерактивний зв'язок з пацієнтом. Після проведеної кардіологічної операції пацієнт почувається добре, навіть посміхається. Пригадує, до лікарів змусив звернутися пекучий біль у грудях, хоча до цього про проблеми з серцем не підозрював. Почав дихати так, задишка така стала, не звернувся до лікаря, там провірили, сказали, що щось з серцем. Стенти та витратні матеріали до них дороговартісні, але, наголошує обласний експерт-кардіолог Наталія Вівчар, зараз пацієнти з гострим інфарктом мають змогу отримувати їх безоплатно. Головне, щоб вони вчасно зверталися до лікарів, бо при цій хворобі дорогою є кожна хвилина. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини. На Тернопільщині стартувала операція «Візит». Дільничі інспектори обходять помешкання людей, магазини, підприємства та установи, які знаходяться на довіреній їм території. Вручають візитки з контактною інформацією. Детальніше у сюжеті.
Старший дільничний офіцер Тернопільського відділу поліції Андрій Шаременда розповідає, на закріпленій за ним території перебуває 52 тисячі громадян. Щоб у випадку необхідності люди знали, куди звернутися, для них підготували спеціальні інформаційні листівки та візитки, де вказано телефон чергової частини, дні прийому громадян дільничним інспектором та його особистий номер. Вручаємо візитки також по квартирах громадян. Людина могла зателефонувати до дільничного офіцера поліції, і він в будь-який час до 3-4 хвилин міг вийти до людини, прийняти відповідну заяву, пояснення, як приїде слідчо-оперативна група. За словами старшого дільничного офіцера Тернопільського відділу поліції Андрія Родзоняка, найчастіше тернополяни звертаються з проблемами сімейних конфліктів та сусідських сварок. З настанням літнього періоду також почастішали звернення щодо шуму на вулицях, у під'їздах будинків, біля кафе-барів. Аби люди почувалися у безпеці, дільничні виходять на чергування й у вечірній час. Є різні люди і різні ситуації, і другі є не тільки такі. І на ті моменти ми звертаємось, щоб одразу реагують. Велику увагу стражі порядку приділяють профілактиці правопорушень, здійснюють контроль за особами, схильними до скоєння злочинів, а також за тими, хто повернувся з місць позбавлення волі. Кажуть, для дільничного не існує такого поняття, як день і ніч, будні чи свята. Викликати на роботу можуть у будь-який момент, тож завжди повинні бути напоготові. Працювала в ЖЕКу при військкоматі. В першу чергу мені допомагала поліція. Вручення повісток. Розумію, кожного своя ситуація, треба було виясняти, з'ясовувати, де проживаються, а до кого? Це тільки в нашій обласній поліції, це їхні тільки компетенції, більше вони компетентні в тій справі, і в першу чергу мені допомагають частково. Це всі новини на сьогодні. Побачимось завтра.